Партнери проекту: магазин жіночого одягу P&V Bodies & Verso та перукарня Валерія. Персона грата – ексклюзивні інтерв'ю успішних рівнян. Наш сьогоднішній гість – персона, яку поза очі називають всеукраїнським Тамадою. Руслан Алексіюк – рівненський шоумен. І орієнтовно від 20 до 50 весіль в рік. Нормальні люди стільки не можуть танцювати. І ніхто не стоїть. Я навіть відверто не пам'ятаю, як того виказували, але він був величезний молодець. Це ж нас дивувало все, що в нього були ключі від кладовки, де лежали всі спиртні. Тобто тільки він видавав спиртні. Каюсь. Територія жінки. Все. Справа чоловіка той дім збудувати і запустити туди кота і жінку. Все. Доброго дня, Руслане. Доброго дня, Настя. Розкажіть, будь ласка, звідки взявся такий статус всеукраїнський Тамада? Ну, все взагалі починалось дуже просто, а свого часу мені довелося навчатись в колись ще Інституті культури Рівненському державному. От, власне, я пам'ятаю, що я був, здається, на третьому курсі, і потрібно було провести якийсь концерт до державного свята в театрі. А на той момент в театрі ведучого не було, до нас прийшли і звернулися до нашого викладача сценічної мови. Тоді була Марія Миколаївна, вона каже, от візьміть от Алексіюка. І мене привели, я так трясся, я так. Я провів цей концерт, після чого мене просто почали постійно брати на концерти. Ну, а потім на концертах, завжди ж після концерту приходять, слухайте, а ви от якийсь щось ведете. Мене колись навчив один дуже мудрий чоловік, він сказав, що б тобі не пропонували, навіть якщо безоплатно, погоджуйся, бо ти отримаєш як мінімум досвід. І я погоджувався вести все. От тому Тамада – це людина, яка не перебирає, що вести. Да? Тому що є люди, які себе позиціонують. Я ведучий, я там шоумен, тільки. Я веду все. Просто тому, що я люблю цю справу. Тобто це ваш такий секрет успіху, так? Вести все, братися за все? Ні, ну, братися за все. До прикладу, мені довелося вести всеукраїнські змагання з боксу, так? Хоча я до цього ніколи не вів. Мені довелося вести там день МНС, довелося вести корпоративи, дні народження, ювілеїв, ну, весілля – це стандартно. Але ну, якщо є такі речі, які я знаю точно, що не можу, до мене звертались там, розумієте, нам треба буде їх провести, але треба і англійською буде. Ми вам напишемо, я кажу, стоп, друзі, ніхто. На жаль, в школі я вивчав французьку, володію, оскільки певний період життя прожив в Чехії, чешською. Це дві мови, і то французьку я можу прочитати. Ну, знову-таки, я прекрасно розумію, що мені можуть написати, але я все рівно автоматично вийду на французьку вимову. І це буде не комільфо, а... Ну, тут треба себе шанувати, себе берегти. А щодо вашої рівненської діяльності, зокрема, ведучим на заходах та організатором громадських організацій. Чи можете детальніше про це розповісти? Ну, направду, організації і заходи. Основні організації, з якими я займаюся, це КВН міста Рівного. Організація, яка збирає, виховує нові команди КВН, молодь. На превеликий жаль, бачите, зараз КВН так відійшов в бік, його відтіснила Ліга сміху. Ну, скажімо так, в кожного своє бачення цієї структури. В мене не дуже позитивне, але. А друга організація – це тато-клуб. Так сталося, що я тато, дворазовий. І, ну, власне, бачите, мені дуже поталанило, тому що мій тато витрачав дуже багато часу на те, щоб там спілкуватися зі мною. Привчити мене читати, грав зі мною в футбол, мама теж, ну, тобто, я виріс в сім'ї, в якій на дитину зважали. Ми ж зараз з вами проживаємо в такий період часу, коли от нинішня молодь, вони були, ну, скажімо так, не те, що залишені батьками, батьки змушені були з економічних причин заробляти. І тому менше часу приділяли дітям, і їх виховала вулиця.
От тато-клуб – це організація, яка створена для татусів, аби навчити їх правильно, гарно проводити час з сім'єю. Як вам вдається це все поєднувати із діяльністю викладача? Ну, в мене основна все-таки посада адміністративна, тобто я заступник директора з виховної роботи, а викладання – це так додатково, тому що ми всі вчимося від народження і до смерті. Немає людини, яка би не вчилась. І для того, щоб не атрофувалися задатки педагога, я, слава Богу, педагог вже в четвертому поколінні, їх потрібно, ну, часом під, як кажуть спортсмени, підкачувати. От, і, власне, коли я розумію, що я працюю в навчальному закладі, і є предмети у дизайнерів, моделювання конструювання, ті, які в мене викладали, і я можу викладати, які я викладав колись в РДГУ. Тобто це історія костюму, так, історія стилів, матеріальної культури. Те, що я можу викладати, мені це подобається. І знову ж таки, це зайвий чинник впливу на молодь. І, ну, от, я працюю зараз саме в цьому закладі, в Рівненському економіко-технологічному коледжі, 4 роки. І в мене немає жодних причин ким-то не пишатись жодним з моїх випускників. От, всі діти прекрасні. Повертаючись до вашого статусу весільного тамади, так, всеукраїнського, скільки у вас приблизно вже є на рахунку проведених весіль? А, значить так, почнемо так, Анастасія. Я перше своє весілля відіграв як музикант, не як тамада, а як музикант, в 1992 році. Угу. Ой, стоп, перепрошую, третьому, 93-му році. В 92-му я тільки почав грати в гурті, в 93-му ми зіграли перше весілля, тобто 25 років. Перші роки я виключно грав на весіллях. А от як тамада я почав працювати, здається, з 99-го року, і орієнтовно від 20 до 50 весіль в рік. Тобто, відверто можна задатися ідеєю порахувати, але, ну, солідно. І географія так покриває, на превеликий жаль, тільки центральну і західну Україну. Жодного разу на хід мені їздити не доводилося. З власного бажання чи так склалося? Ну, як пояснити? Коли запрошують на Закарпаття, так, називається сума і повертають дорогу. І є можливість дістатись. А коли тобі кажуть, що тебе запрошують там в Кіровоград, от як він зараз переназваний? Кропивницький. Кропивницький, так. Коли тебе запрошують в Кропивницький, називають суму і кажуть, доберетесь, ми проплатимо. Ну ти дивишся, в мене ж автівки немає, та? Що по логістиці мені доведеться 2 дні витратити, щоб туди дістатись. Потім 2 дні витратити, щоб назад повернутися. Ну, на превеликий жаль, у нас, ну, все як не для людей. В Україні зроблено тим, чому люди купують машини, автівки на бляхах. Тому що просто так вони добратися нікуди не можуть. У нас, от, смішно, а ви задумали, що у нас з Рівного на Франківськ немає чим добратися. У нас немає жодного прямого потяга. Жодного. Хоча це от через одну область. А чи пам'ятаєте ви своє весілля? Яким воно було? Чи пам'ятаєте, можливо, свого тамаду? Чи був він у вас? У нас було весілля. Ну, бачите, як. По-перше, у нас була вечірка тут в Рівному. Ми зробили з Русланою моєю. Це було дуже просто. Це були всі найближчі. У нас прямо в квартирі. На 5-му поверсі у нас було щось 22 людини чи що. В одній кімнаті ми сиділи, їли, в другій кімнаті ми танцювали. А ось. А другий день, це вже було у Руслани моєї, в Івано-Франківській області, в Калуші. І там, от, в них не був тамада, в них староста. Це мені було дуже цікаво, тому що вони обирають людину з родини, самого говіркого, самого такого толкового дядька. Зазвичай дядька, ну, я не бачив жодного разу, щоб була старостою жінка. Хоча таких обмежень немає. І ось цей чоловік, він все приказує. Тому що, ну, розумієш, там же ж це Прикарпаття, там одне село, інше село, або там одне містечко, інше. І звичаї дуже багато схожого, але часто кардинально вони різняться. От завдання старости того, прийти і домовитись з батьками одним, з одною родиною, з другою, щоб зробити якийсь такий середній звичай, щоб і тих не образити, і тих не образити. Друге завдання того старости нашого було, це ж нас дивувало все, що в нього були ключі від кладовки, де лежали всі спиртні. Тобто тільки він видавав спиртні. Третє, що мені дуже було дивно, той чоловік не пив. Він мусив бути тверезий до кінця весілля, тому що він видавав ті фляшки, він за тим всім наглядав. І, ну,
Направду, четверте, що мене було здивувало тоді, що той чоловік, так само, як і я, дожив до 6-ї години ранку, на там Велен, ну, фату знімали у моєї Руслани десь 6.15 було, чи що, ранку. І це в мене, я пам'ятаю, мої рівняни, в мене бус рівняни приїхав, всі такі посхилювалися один на одного, сидять: Руслан, коли нас звідси відпустять? А відпустити ж не можуть, тому що всі люди, в яких вони мають ночувати, тут на весіллі і гуляють, далі бавляться. Тут моє весілля, в мене це три асоціації. По-перше, я був перше саме, я був невимовно щасливий, радий, перше. Потім друга асоціація, це нормальні люди стільки не можуть танцювати. Тому що якщо в нас перерва там півтори години, там менше як 3-4 години перерви танцювальної нема. І ніхто не стоїть. Якщо людина є в межах, де лунає музика, вона танцює, пританцьовує, що ніхто не стоїть. От і третє останнє – це жахлива втома. Я просто, ну, це от там люди відгулюють до такої. І тому я, ну, я кажу, я після цього мені довелось декілька разів в тому краї самому бути тамадою. Я сподіваюся, я, ну, не понизив градус, тобто завжди дякували, завжди запрошували далі. Але от той чоловік, я навіть відверто і не пам'ятаю, як того вика звали, але він був величезний молодець. Тобто можна сказати, що проведення весіль регіонально відрізняється саме між собою? Дуже. Колись був такий от, я вже забувся, як його звали, він мені казав: Русланчику, дитино, в одному селі на різних кутках по-різному можуть фату знімати. От, то якщо ти хочеш таким, як прийшов, таким і піти, то перш ніж самому рота роз'являти, людей попитай. Mm-hmm. От, і, ну, направду, дуже, дуже сильно відрізняється, але от наш регіон, чим він цікавий? Якщо там, до прикладу, брати Франківщина, там є, ну, якісь певні усталені, там туди ближче до Межигір'я, Прикарпаття, там є окремо Бойки, є Лемки, є цілі такі анклави, де вони живуть. У нас чим цікаво, от село, в якому я жив, Оженін, там була така колонія називалась. Це високий хутор, куди були переселені колоністи. Там були поляки, чехи. Тобто збереглась частина їх традицій, які вони перевезли. Далі Комашник там. Да? Ну, Комашник чому так називався? Там дали місце під забудову такими рядочками, так квадратово. І туди селились всі ті, хто приїздили працювати. А в Оженіну був цукровий завод, концертний завод, тобто величезна кількість, нафтобаза, ну, на той момент. І туди теж з'їхалась величезна кількість людей. І, до речі, ще селище цукрового заводу, і там від хлібного заводу ще хлібний був, і плодоконцерного. І туди теж запрошували спеціалістів, фахівців було при Радянському Союзі. І розумієте, от якщо взяти так Дубенський завод, у нас Бабинський цукрозавод, величезна кількість людей, яких привезли сюди, і кожен же з них привіз з собою частиночку якусь, так? Тобто мені, от я не вів ніколи на сході України, а от в Донецькій області довелось побувати як гостем до цих, ще задовго до цих подій, це був кінець 90-х, на весіллі. Мене там вразив теж звичай, якого аналогів в нас нема, і я його ніде не бачив. Коли забивають кілок. Якщо в сім'ї донька, остання донька, виходить заміж, ну, у нас там вінок вішують, що, а в них забивають кілок. Це посередині двору, виходить батько, приносить такий затесаний кілок в ріст молодої. Дружби лють воду, двір, мабуть, не заасфальтований, але він завжди втрамбує. Лють воду, він ставить цей кілок, і вони тримають, а батько починає цей кілок молотом забивати в землю. Він має його забити так, щоб не було видно. І, тобто, як це все відбувається? Люди всі радісно довкола регочуть, батько б'є молотом по тому кілку, а дружби підливають воду. Ще коли зверху нормально, підливають, щоб воно розмокло. Коли вже воно от майже під землі, батько б'є, це болото ляпає на всіх. Чим більш ти заляпаний, тим більше в тебе буде щастя. Тобто, молода, хай Бог простить, виглядає як чорт, бо вона там поруч стоїть. Молодий, молода, ну це під кінець весілля відбувається, коли вже і фату зняли, і все. Ну, от батько молодої має забити оцього от кілка. Тобто це показник щастя такий, так? Так, так, так. От чим більше його багни, а тато забиває кілок так, щоб тільки якщо той кілок витягнуть зможуть, то дитину витягнуть з чужої сім'ї і вернуть назад. Ну, кажуть, що оце от він забив кілок, відпустив дитя. Дуже цікаво, так. Ну, направду, я такого не бачив, не де більше. Також, зважаючи на ваш досвід, чи можете ви виділити якихось 5 критеріїв успішного весілля? По-перше,
П'ять критерій. Так, ну, по-перше, має бути весілля за взаємною згодою. Дуже часто буває таке, що там наречена хоче весілля, хоче сукню, а наречений оцього всього не хоче. 99% так буває. Угу. Але отут мудра наречена має зробити так, щоб він зрозумів, що ну це ж раз в житті. Ми ж це, от, окей. Це взаємна згода до того, що вони спланували. Друге, має бути розуміння між батьками. Все-таки це, я би його поставив на перше місце, але все-таки весілля – це весілля молодих людей. Так. Третє, успішне обрання команди. Я не буду казати там тільки тамади, чи тільки музикантів, чи місце проведення закладу. Успішне обрання команди. Четверте – це гості. Біда в тому, що у нас, на превеликий жаль, бачите, останнім часом намітилась тенденція, що починають запрошувати друзів, знайомих більше. Тому що раніше, ось взяти ще 5 років тому, весілля – це були тільки родина і один столик біля молодят, чоловік 10-15 їх друзі. Зараз, чим далі, тим більше, я бачу, що от весілля, і це, от якщо весілля на 100 чоловік, це 30-40 чоловік – це там гості з одного боку, 30-40 з другого боку. А вже десь приблизно третина всіх гостей – це тільки гості молодят, які, можливо, навіть не входять до складу родини чи що. І, ну, направду, це дуже добре. Тому що ми перестаємо жити клановим суспільством, яке от тільки тримається один за одного, ми стаємо більш відкритими. І п'яте? І п'яте – це, звичайно, обрати гарну дату. Тому що от я прекрасно пам'ятаю, у мене у моєї куми весілля обирали, знаєш, по чому? В мами корова має телитися, то ми давайте от на цю от дату. І тут... Ні, весілля пройшло прекрасно. Єдина біда, я не зміг бути присутній на ньому. Тому що от то саме в той момент, коли та корова мала телитися, я вже, ну, мав свої плани. Дату обирати, ну, немає поганих дат. Просто головне треба... П'ятий пункт. Чому? Ну, зимове весілля має свої плюси, має свої мінуси. От в мене весілля було взимку. Весняне має свої плюси. Треба розуміти, що ви робите весілля. Якщо у вас не є алярмовий варіант, коли от срочно треба найближчих 2 місяці зробити, бо видно буде, тоді обирайте, виходячи з того. Якщо у вас більше родичів там сільської місцини, зрозуміло, не можна брати ні весну, ні осінь. То посадка, то збір врожаю. В жодному разі. Це або літо, або зима. Якщо у вас більш міські, звичайно ж, беріть зиму, тому що влітку вони на море, весною вони помагають родичам, ну, в селі і восени. Тобто тут треба все, це все танцює вже оця дата, це останнє п'яте. Це вже танцює від того, які гості і для кого робиться весілля. Партнери проекту: магазин жіночого одягу P&V Fotis & Verso та перукарня Валерія. Ще декілька років тому ви розповідали в інтерв'ю, що не є активним користувачем інтернету. Наразі зараз ви кардинально змінилися, майже щодня виставляєте пости в Фейсбуці та в Інстаграмі. Що так попливало на вас, як ви гадаєте, чому ви змінилися? Все дуже просто. Ну от, Гліна, ти зовсім не маєш відношення до цього. Ми люди трошки іншого часу, і на той час, коли я був молодим, ну, таким як ти, і ми вели щоденники. Ми робили записи, причому щоденник ведеться не для того, щоб там щось потаємне написати. Просто, елементарно кажучи, ти розумієш, що життя проходить, і, ну, просто навіть пригадати, а що я робив в цей самий час минулому році? От, як би, тому що кажуть, боже, життя пролетіло, зарядиться, що ж я робив? Де ж я був? Так, я вів щоденник такий, тобто я записував там, ну, поїхали класно, відпочили там десь на кар'єрі, да, там, з'їздили в Крим, ми були там в 12-му році, поїхали. От записується щоденник, і ти розумієш, той щоденник чи загубився, чи десь затерся, чи ти десь не знаєш, де ти його подів, там приїздили з одної хати на другу. А буквально 2 чи 3 роки тому, у мене таке трапилось, от, відпустка. Ну, як викладацька відпустка, да, це біля 50 днів. Я собі думаю, всі, ой, це вже відпочинеш. Я думаю, господи, в мене це вже не перший рік така відпустка. А що ж я на її роблю? І я просто, от, мені розказали, що таке хештег.
це мої студенти, Нюрка. Іванович, хештег ставиш, пишеш якесь ключове слово, по якому зможеш знайти всі свої фотки. І я вирішив спробувати. Хештег взяти і моя відпустка 2017. Ось. І в кінці от відпустки, і по-перше, я не думав, що така кількість людей підписана на мене. Ну, до мене як підписується людина, я, ну, під'єднати. Якщо людині цікаво, до мене підписатися. Якщо це жива людина, бо там є такі підписники, як колеса рівне. Ну, були би тоді хоча б нормальні колеса, а то ж пігулки якісь пропонують. От, від таких відписуюсь. Я з тим хештегом, і потім, коли на КВН я сижу в журі, і люди там, команда одна пожартувала про хештег, друга пожартувала про хештег, про мою відпустку, і я зрозумів, потім я вже так глянув по переглядах, що там в мене майже 2000 підписників в Інстаграм і 4000 на Фейсбук, і я зрозумів, що я декого з людей викликав зелену таку заздрість, що в мене така відпустка, і я так собі її дозволю проводити то на городі, то на басовому куті, то на басовому куті, то на городі. Це ж дуже таке ну, різноманіття. Чи не відчуваєте якусь залежність щодня щось виставляти, бажання? Буває в ті моменти, коли до мене людина от вчора була Женя Васильєв, якщо буде дивитися, привіт тобі. Ми вирішили вчора смайл-шоу з моїм телепроектом, разом зібралися піти в нічний сеанс, кіно. Ми часом собі так дозволяємо піти, разом сходить поза репетиціями, поза нічим. Йдемо, і мене зустрічає Женя Васильєв, каже: «О, так незвично бачити в реальному житті все більше через Фейсбук та через Фейсбук». От в такі моменти в мене, я думаю, блін, походу я вже забагато. От. І часом буває, коли починають писати повідомлення там, типа, щось давно не чути було, як там іде відпустка. А так, в загальному, я просто звик вже за 2 роки. Ну, звичка, вона ж випрацьовується за 21 день. А це вже 2-й рік. Ну, вже то є звичка. Як виглядає Руслан Алексіюк як сім'янин? Зокрема, цей хештег у вас в Інстаграмі як «Татодень». Можете розповісти про нього детальніше? «Татодень». Ну, направду, в ньому дуже мало фотографій. То, чому? Тому що «Татодень» в мене, ну, взагалі, день в мене починається десь 6-15, коли ще і дружина, і діти сплять. Я побіг, я поплавав на басовому куті, я там десь на якийсь турнік, на якийсь брусь, я повернувся назад, вигуляв собаку, щось зробив поснідати. Якщо діти йдуть в школу, то там відвів малого в школу і пішов на роботу. Я повернувся додому тоді, коли вже треба вигулювати собаку ввечері, прочитати малому казочку, там, поцілувати його, вкласти спати. Іноді перевірить домашню доньки. Все. Тобто я з сім'єю проводжу, на жаль, дуже мало часу. І от чому я зробив собі тато день, тому що я себе так контролюю, що я мушу хоча б 2-3 години на тиждень провести виключно зі своїми дітьми, своєю сім'єю. Я це собі зробив, ну, по одній дуже простій причині. Коли ми тато-клубом організовували семінари для чоловіків, ми запросили мужчин, побрали, підніміть руки, будь ласка, хто от зараз так вважає, що він проводить нормальний час зі своїми дітьми, сім'єю. Підняли, практично всі чоловіки підняли руки. Окей, тепер беремо, напишіть, скільки годин ви спите? Ну, окей, там 8. Скільки часу ви проводите на роботі? 8. Скільки часу там по дорозі на роботу робите? Там, ну, годину десь орієнтовно. Скільки часу ви їсте? Ну, один. Скільки ви дивитесь? Те повиписували, і вийшло, що на сім'ю у кожного з нас лишилося 10-15 хвилин. І це був такий шок колосальний, що я собі зрозумів, що от я 2-3 години кожен тиждень я маю проводити з сім'єю, для того, щоб в мене середньостатистично хоча б півгодини було з дітьми. Ну, тато зі мною так проводив час. Тому я вирішив, ну, стопами. А чим ви займаєтесь з дітьми цей вільний час? Ну, дрібного намагаюся привчити до читання. Тому що мене мій тато свого часу привчив читати, обираючи книги, він мені добирав книги, я теж йому намагаюся привчити. Він успішно бореться з цією традицією, але я вчу його грати в футбол, дресуємо нашого Рокі-псяку, нашого Йорка. З донькою більше, ну, вона, на превеликий мій жаль, ще не визначилась до кінця, ким хоче бути, але тестує, так, тому що вона займалася в театрі студії, тестує акторську ниву і тестує журналістську.
Тобто, і вона зі мною дуже багато розмовляє, вона намагається дізнатися. От для неї дуже цікаво. З дітьми треба розмовляти, направду, а саме з підлітками дуже багато. Щоб вони розуміли, що навіть порівняно з тим, що в наш час не було смартфонів, не було інтернету, ми були точно такі самі. В нас роль інтернету виконувала лавочка біля клубу. Там ти підходив, ти дізнавався всі останні новини. Тобто вони, от так як перші гарячі новини вспливають в інстасторіс, це те, що тобі зразу вже влупляли в вухо, коли ти тільки підходив під клуб. Що там, там у Нельки зараз приїхали три подружки з Острога. Вона сьогодні їх привела. Ага, окей, там ту подружку вже забив, той ту вже... Так, тут можуть бути проблеми, тому що на одну подружку положили око двоє хлопів, вони вже пішли розбирати. Дівчата ще не знають, що на них вже поклали очі, а хлопи за клубом вже розбираються. Тобто, і це теж було досить таки швидко. От. Я для неї розповідаю, якими ми були, даю поради, тому що вона багато дуже в чому радиться. Як не дивно, ну, мені здається, не менше, ніж з мамою вона радиться зі мною. Ну і просто дуже люблю влаштовувати такі свята-пузяки, тобто прийти поїсти разом піцу. От кожна сім'я стає сім'єю, коли в неї з'являються свої традиції. Не такі, як були в мами, там, молодого чи молодої, чи там, чоловіка чи жінки. А от саме їх традиції. У нас сама перша традиція з'явилася – це пить чай. От тато я казав, я пізно приходжу, але перед тим, як лягати спати, ми завжди всі разом сідаємо, п'ємо чай. І розказуємо, в кого що відбулося за день. Оце от тато день, оце от тато вечір, таке тато годинка. А ось цікаво, у вашій сім'ї найголовніший хто? Ви чи дружина, як ви дружина. Вважаєте? Дружина. Дружина. В сім'ї у мене головна дружина. Моя Руслана. І тут я повністю віддаю керування, жидічак, хай вона повністю керує. Ну, все дуже просто. Як не можуть вжитись дві газдині на кухні, як не може двоє водіїв за одним кермом. Так, незважаючи на те, що там, коли навчають в автошколі, сидить поруч інструктор, в якого є там дві педалі, якими він може сконтролювати, але кермо-то знаходиться все рівно в одного. І в даному випадку... Ви довіряєте це кермо своїй дружині, так? Не зовсім вірно. Так просто скажу. Мої батьки розлучились, коли мені було 12 років. Як я зараз розумію, що для мене тоді це була травма. Коли ми познайомились тільки з моєю Русланою, мене дуже вразило, з якою любов'ю, з якою радістю вона розповідає про свою сім'ю, про брата, про те, що в них є традиції, там їздить на гриби. І мені дуже сподобалося, я розумію, що я підсвідомо захотів, щоб от моя сім'я сформована була приблизно по принципу тому, який от... Вже потім ми зрозуміли, що і там не завжди все ідеально, і не всі традиції нам підходять. Але от я поступився, і розумний чоловік завжди дозволить жінці бути головною в сім'ї, тому що дім – це територія жінки. Все. Справа чоловіка – той дім збудувати, і запустить туди кота і жінку, все. А вона вже зробить там красу, затишок і все найліпше. Чи допомагаєте ви своїй дружині по дому, в прибиранні, наприклад? Каюсь. Єдине, чим я вдома займаюсь, це вибиванням коврів. От це гарантовано. Щотижня, суботу, згортаються всі коври, я вибиваю. Друге, що я роблю, це закупка продуктів. Тобто в мене Руслана дуже часто буває, що і по півроку не знаю, що там ціни на щось змінились. Я просто маю список, по дорозі додому їду, що потрібно купити. Ось. Ну і третє, це, як я називаюсь, пашу як раб, хештег в мене такий є. Коли мені Руслана каже, так, Руслан, все, треба. Треба там переклеїти шпалери або там побілити. І тоді я таке, все. Дякувати Господу Богу, у мене дуже мудра жінка, вона знає, що я не люблю тої роботи. Її не люблять і мої діти, але вони підміняють тата, поки тато десь там. Тому я вдома я дуже мало роблю домашньої роботи, направду. А яка ваша найулюбленіша страва у виконанні вашої дружини? Виконанні моєї дружини мені смачні всі страви. Навіть так? Так, направду, тому що частково такі нотки от тої прикарпатської кухні, в мене Руслана, вона лемкиня. І от
трошки от той борщ вона варить, ну, от не так, як у нас. От, засипана капуста. Я тут взагалі не знав, що це за страва така. Або бігус, справжній бігус, який вони роблять, там квасять буряк, замочують його, він в них стоїть 2 тижні для того, щоб зварити той бігус. Слухайте, то така смакота, що можна з'їсти з пальцями, якщо, ну, низький больовий поріг. Ось. Руслану подобається все. Тобто вам, як чоловіку справжньому, просто пощастило із дружиною? Мені, та ви слухайте, та що значить пощастило? Це треба було цей приз завоювати, вмовити, mm-hmm. щоб вона не поїхала назад у Франківськ, щоб вона лишилась тут в Рівному. Тобто, ну, мені не пощастило, я вважаю, що це чесно завойований приз. Ну і сподіваюся, що вона теж не зовсім шкодує про свій вибір. Зрозуміло. Наскільки я знаю, ваша сім'я зараз перебуває на відпочинку у Греції, так? На роботовідпочинку. Роботовідпочинку. Так. Натомість ви відпочиваєте зараз в Україні. Чому так порізно? Ну, по-перше, є 3 причини. Моя дружина працює в школі сучасної хореографії Палацу дітей і молоді і поїхав ансамбль брати участь у фестивалі. Вона поїхала як супроводжуючий педагог. Оскільки їде мама, в мене везуть дітей, я просто доплатив за своїх 2 дітей, і вони поїхали разом з тим колективом. Оце і все. Тобто, ну, мені дуже, я знаю, що за ними наглядають, не тільки Руслана одна буде наглядати за ними двома, є ще і другий педагог, є ще там на місці. Відповідальні, це мені, ну, видалось набагато краще, ніж на табір, хоча 7 днів це мало. Другий, чому я вже з 2012 року ніколи нікуди не їздив? Абсолютно ніколи нікуди? Нікуди. З 2012 року я ніде не був. Ні, одного разу ми з Русланою виграли путівку від екватора, Венеція, Верона, Відень і Будапешт. Автобусний тур. Ми виграли були на День Святого Валентина. Оце ми були поїхали на 5 днів. А так я нікуди не їздив. Дуже просто. Не можна лишити будинок з псякою, яку треба 2 дні два рази на день погодувати, вигуляти. Ну, плюс, як каже моя Руслана, город, огірки, помідори. Отож, за тим всім треба дивитися. От і я просто розумію, що я так, ми з Хаминого це подивилися, що з 12-го року я влітку ніколи нікуди не їздив. От, ну, треба, звичайно, міняти якось цю традицію. Хотілося б десь поїхати відпочити. Тому що не все ж мені розсикати води басового кута, між там вже і не зовсім води. Партнери проєкту – магазин жіночого одягу P&V, Fotis & Verso та перукарня Валерія. Яка ваша персональна трійка? Улюблений фільм? Після вчорашнього перегляду «Тиквач». Улюблена книга? Джек Лондон, Мартін Іден. Улюблена пісня? Машина времени, Макарєвич, не стоїть прогибатися під змінчивий мир. Чудово. Дякую вам за відповіді. А я нагадую нашим глядачам, що ви дивились програму «Персона Грата». Сьогодні нашим гостем був Руслан Алексіюк. Створюйте власну стратегію успіху разом з нашими персонами Грата. Слідкуйте за нами на сторінках Facebook, на сайті ТРК Ритм та на YouTube-каналі. Мрійте та досягайте! Ваша Анастасія Пощук.